Вулиця Новозаводська, ріг 12-ї поздовжньої. Ось тут я їздив в останні півроки тому. Такого я не очікував, коли сюди приїхав. Якби я знав. Я просто навіть розвернутися там не зміг. Це ж жах якийсь відбувається. Куди це все годиться? За що ми платимо гроші, я не знаю. Жахливо, що у Раді, що на дорогах. Балансоутримувач цієї дороги – комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг». Головний розпорядник коштів – департамент житлово-комунального господарства. Тут кажуть, дорогу розбивають перевантажені фури. Але застрягають усі автомобілі. Ось вчора протягом дня на території вулиці Новозаводської на розі 12-ї повздовжної застрягло більше 6 фур. Тобто приїздили крани, які безпосередньо витягали ці вантажівки з цих ям. Ями дуже великі. Загалом на ремонт дороги необхідно понад 70 мільйонів гривень. Це за розрахунками 2015 року. Таких грошей в бюджеті немає, говорить заступниця директора департаменту ЖКГ Наталя Осецька. Проміжні заходи відбуваються постійно в межах утримання дороги. Тобто ведеться грейдеровка, ведеться підсипка вибоїн, але ці заходи не тривалі, тому що транспорт їде і розбиває далі дорожнє покриття. Основний потік вантажівок рухається до підприємств морегосподарського комплексу. Розглядається питання розробки проектно-кошторисної документації на сьогоднішній день по новим стандартам з 2016 року із залученням представників морегосподарського комплексу до співфінансування ремонту доріг. Через високу вартість розробки цієї документації в департаменті запланували її розробляти поквартально. Цьогоріч має з'явитись проєкт ремонту ділянки від Троїцької до Дніпровської. Це один квартал. Поки деякі ділянки Новозаводської перекрили самі водії покришками. Частина транспорту їде в об'їзд. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.